Робоча група, яка розробила комплексну програму оздоровлення екологічного стану Тернопільського ставу, представила результати першого етапу роботи – повне дослідження водойми, щоб визначити, що треба виконати першочергово. В програмі розвитку водосховища визначено вже певний алгоритм дій на 2-2,5 роки, впродовж якого ми маємо, скажімо, відновити стан нашого водосховища. Водосховище Тернопільський став – це є частина екосистеми, в яку входить елементи водозабору Івашівського ставу і нижче вже витік річки Сера. В результаті такої роботи нами виконана батиметрична карта, ось вона тут представлена, дна нашого водосховища. Ця робота виконана вперше за 40 років. Таку роботу ще виконували після поглиблення нашого ставу. Треба знати рух і течії, і напрямки води в ставі. Все це нами було досліджено і зроблено за період лютого-травня цього року. Встановили ключові причини забруднення ставу. Насамперед, це надходження значної кількості змивних вод. Тому потрібна гідротехнічна і біотехнологічна реконструкція, пояснюють фахівці. Рекомендують збудувати очисні споруди. Друга проблема – замулення. Він би сам по собі не становив великих проблем, але намул акумулював велику кількість токсичних речовин. Це насамперед важкі метали, фосфор, аміак, органічних речовин, нафту, продуктів, поверхнево-активних речовин, власне, це йде мова про ті засоби пральні і інші технологічні, які використовуються ось населенням і промисловістю. Ці органічні речовини гниють. В результаті цього утворюється велика кількість аміаку, він залужнює середовище. Для того, щоб вам було зрозуміло, темний колір – це ями на Тернопільському ставі. Ями ці мають глибину до 12 метрів. І ці ями, там мертва вода, як сказав Василь Васильович, там мертвий мул, і його звідти потрібно буде якимось чином забирати. Третя проблема – це швидкість водостоку. Бо є застійні явища, особливо в районі Наставної церкви, причалу, де якраз така акумуляція нами виявлена досить суттєво, зрештою, як і узбережжя пляжу Циганка, так званого, дальнього пляжу, від ресторану «Хутір» діляночка лодочної станції, так званої. Пропонуємо це пожвавити і реконструювати так званий східний додатковий скид води. Він має бути низинний, щоб викидати воду з вмістом аміаку з придонних шарів. Водночас залишається також проблема кисню та зменшення кислотності у водоймі, тобто залуження, що призводить до відмирання живих істот, а в результаті гниття, як пояснюють дослідники, тернополяни щорічно спостерігають так зване цвітіння. Василь Гробінко застерігає, ці рослини є токсичними, тому торкатися їх не варто. Не треба далеко ходити, ми вже тиждень маємо початок евтрофікації, тобто цвітіння ставу, ці глечки жовті. Вони дуже гарно, яскраво виглядають, але це є індикатор початку евтрофікації. Тобто ми будемо мати в черговий раз, як і попередніх років 5, особливо останніх 3 цього року, влітку цвітіння, яке вже розпочалося. Відтак потрібна фонтанна система. Якщо ці роботи будуть виконані цього року, то десь є таке поняття, як самоочисна здатність ставу. Він сам себе очищає, як жива система. Ми колись ось на одній з нарад порівнювали і говорили, що можна десь порівняти з нирками наш став, нирками Тернополя. Туди все зливає, то якщо є застійні явища, звісно, він псується. Якщо ні, то він тоді виглядає краще. Тому ми цього року, якби були виконані ці роботи, самоочисна здатність ставу підвищиться відсотків на 60. Загальний обсяг фінансових ресурсів, необхідних для реалізації програми, це на першому етапі, коли ми не мали цих ще досліджень, тобто воно десь плюс-мінус буде змінюватися там і так далі, це було в районі 28 мільйонів 700 тисяч гривень. Ми вже почали роботу по пошуку партнерів для фінансування таких проєктів. Всього 17 фондів. На всіх них було підготовлено 49 заявок, які стосуються різних етапів очищення нашого озера, приведення його в нормальний стан. Щоб прискорити очищення води за рахунок рослин, в перспективі хочуть створити біоплато.